А на Авдіївському напрямку російські загарбники продовжили масштабний наступ. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту відбулося 43 боєзіткнення, під час яких ми відбили 8 атак ворога в районі Авдіївки та ще 7 поблизу Тоненького та Первомайського. Та попри постійні атаки з боку ворога, в районі Авдіївки дещо знизилась інтенсивність російських обстрілів та штурмів. Про це сказав очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. З його словами, на цій ділянці фронту стало на 15% менше штурмових дій і до 20% менше інтенсивність обстрілів. Та попри це ворог все одно цілодобово обстрілює Авдіївку. Для ударів по місту ворог використовує ствольне озброєння, а це і гради, і міномети. Та попри усі намагання ворога просунутися вперед, у нього нічого не виходить. Він щоразу змушений відступити втратами. Зокрема, за минулу добу на Авдіївському напрямку ми знищили 664 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ ЗСУ та артилерії виконали 1607 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми знищили 34 одиниці військової техніки противника, зокрема 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 4 БПЛА та 8 автомобілів. А виходячи лише з візуальних доказів, за останню добу сінт-аналітики нарахували 15 одиниць покинутої, підбитої та знищеної техніки РФ. Мова йде про 2 танки, 3 МТЛБ, 7 бойових броньованих машин, БТР та БМП. Загалом, за весь час Авдіївського наступу РФ було підтверджено, що окупанти втратили 85 одиниць бронетехніки, а це фактично ціла бригада. Варто додати, що реальні втрати ворога значно більше. Західні аналітики також звернули увагу на те, що росіяни здебільшого застосовують старі БТР-50 та нові рідкісні БТР-90. Виходячи з кадрів, ми можемо зрозуміти, наскільки погано у російської армії з бронетехнікою. Якщо вугледарі вони мали безліч танків і хоча б БМП-1 або 2, то зараз основна штурмова машина – це старі МТЛБ, які навіть не забирає з поля боя після висадки десанту. Втім, на цій кількості знищеної техніки ми не зупинилися і в районі Первомайського ліквідували 3 танки противника. На кадрах робота бійців з 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Зокрема, наступаючи в районі цього населеного пункту, ворог намагався покращити тактичне положення з можливістю подальшого захоплення села. Втім, на заваді окупантам стали бійці бригади, які дали гідну відсіч російським військовим. Зазначається, що на кадрах далеко не вся техніка, ще під вбито купу БМП, вантажівок та одну так звану мотолигу. Також на цій ділянці фронту дрон підрозділу БУАР 110-ї окремої механізованої бригади успішно відпрацював по ворожих позиціях. На відео можна побачити, як наш БПЛА підлітає до позицій загарбників і скидає на них гранати ВОГ. Як результат, декілька російських окупантів відправились на концерт до Кобзона, а інші в очікуванні квитків, оскільки отримали серйозні поранення. Атакуючи Авдіївку, росіяни стикнулися з рядом серйозних проблем. На них вказали в Інституті вивчення війни. Зазначається, що просування російських окупантів суттєво перешкоджають проблеми з медичним забезпеченням. Зокрема, в окупованій Горлівці та Донецьку не вистачає хірургів, і через це медиків з РФ нині закликають відправлятися на фронт. Аналітики також наводять слова речника Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна. Він заявляв, що більшість втрат росіян на Авдіївському напрямку спричинені неякісною медичною допомогою та за повністю місцевих лікарень. Українські військові ж тим часом не просто знищили окупантів, а розбили їхнє військо під Авдіївкою. Таку заяву зробив боєць 109-го батальйону ЗСУ Єгор Фірсов. Він зазначив, що попри величезні втрати, окупанти не зупиняться і намагаються оточити місто. Говорячи про стратегію ворога під Авдіївкою, Фірсов зазначив, що вона не змінилася від початку війни. Вони рухаються великими зграями. Якщо під Бахмутом вагнерівці пересувалися від 6 до 10 осіб, то на цій ділянці фронту одразу наступає по 40, що є, звичайно, подарунком для нашої артилерії. При цьому він додав, що аналогічна ситуація спостерігається з пересуванням ворожої техніки, яка рухається по 10 одиниць в колоні або навіть і по 18.
Фірсов наголосив, що всі бригади, які стоять під Авдіївкою та неподалік міста, роблять все можливе і неможливе, щоб розбити ворога. Ну і таким чином окупанти намагаються перехопити ініціативу у війні, а от про це вже написало видання The Economist. Вони зазначають, що події цього тижня стали найбільшою активізацією російських наступальних зусиль після завершення зимової кампанії. Очевидно, метою наступу є спроба створити котел навколо українського гарнізону у місті. Видання підкреслили, що втрата Авдіївки була б ударом по моральному духу воїнів ЗСУ, наголошуючи на стратегічному положенні міста, яке ворог не може захопити з 2014 року. Думка аналітиків, битва за Авдіївку буде вкрай запеклою, а тому у виданні прогнозують, що наймовірніше ЗСУ доведеться посилити цю ділянку фронту, перекинувши сюди військових з півдня України, що нібито суттєво зменшить шанси на прорив до настання зими. А на думку колишнього керівника Служби зовнішньої розвідки Миколи Маламужа, активізація наступу росіян на Авдіївському напрямку свідчить про те, що президент РФ Володимир Путін хоче створити передумови для нових умов миру. Він пояснив, що наразі ворог стоїть перед загрозою втрати Бахмута, місто, яке є надзвичайно важливим для кремлівського диктатора. Тому він поставив завдання наступати на інших напрямках. Варто додати, що таким чином, саме наступом на Авдіївському напрямку, ворог хоче відволікти нашу увагу для того, щоб наші військові не наступали на Бахмутському напрямку, а, до прикладу, перекинули частину військ в район Авдіївки, аби таким чином тут посилити оборону. Щось подібне ворог намагався зробити і під час літнього наступу на Лиманок-Куп'янському напрямку, для того, аби наші військові не наступали в районі Бахмута, а перекинули частину військ для посилення оборони на Лиманок-Куп'янському напрямку. Однак у них це не вийшло. За словами експерта, Путін поставив військам завдання захопити Авдіївку і далі рухатись клином по Донецькій області. Йдеться про велике формування російської армії та озброєння. Але в українських військових дуже потужні укріплення. Вони завдають окупантам значної шкоди, знищуючи техніку та живу силу. Маламуж підкреслив, що на даний момент росіянам не вдається взяти Авдіївку в кільце. Тож продовжимо спостерігати за тим, як тут розвиватиметься ситуація.